Та не зобов'язані дивитися новини, типу, що я вас заставляю дивитися новини? Ні. І навчальні тривоги включалися за до війни включалися, правда? До початку. За там за декілька днів. Короче. Так що такі от пиріжки, пиріжечки. Блін, ну я не знаю, ну реально давлять зі всіх сторін, правда? А є тут люди, ви знаєте, що от мені цікаво, реально? А є тут люди, які живуть в Польщі зараз? Людишки є? І що ви на це думаєте? Типа вам похую? А то, що сказали, що з наступного року вам уже не будуть допомагати там фінансово в Польщі? Що всіх біженців пінком під зад? Мені здається, що їм похуй. Але люди такі дурні, люди там пишуть, а що Польща? Ну правильно, вони захищають свою економіку, а що Польща? Що вона нам обов'язана? Я просто коли дивлюся відео, потім читаю коменти, мені дуже цікаво, що в коментах пишуть. Всі працюючі, я вже 3 роки в Польщі. І що? А ти що думаєш на рахунок Польщі? Та нічого не думаю. Ну, типу, що думаю? Я просто думаю, що наші люди могли б з тієї сторони піти і допомогти хлопцям, які живуть в Польщі. І вийти там хлопці, що там кричали, мітингували, виступали за якісь свої права. Мені здається, що люди, які в Польщі живуть, могли б під'їхати і підтримати хлопців. Або як мінімум там хлопець один знімає, каже, не всі поляки погані, от поляки привезли поїсти. А ну чекайте секундочку. Звідки ця кофточка, що на вас? Це на магазині, тільки сьогодні приїхала, але я їх виставлю в понеділок, бо я завтра йду. Село! Я йду в село. Завтра стішую, а приїду в неділю. А в неділю приїду пізно. А в понеділок вже відзнімлю, бо мені треба денне світло. Який у тебе вес? 65 кілограм. Знаєте, що за цим... Ладно, нічого. Забийте. На початку всім помагали, поки не облаштуються, а потім всі самі реабілітуються. Добрий вечір.
Покажи нам фотки з випускного 9 класу в селі. Ні, не покажу. Якась на кофточці, то є чи інші кольори. Є чорна, біла і така, як на мені, хаки. Ціна 650 гривень, розмір XS, S, M. Все. Більшого немає. Тут матеріал тягнеться. Тут йде на пальчик, отак от. Ну це відповідно розтібається. Ну ми не будемо розтібати. Ви не заслужили. Як твоя італійська? Я живу в Україні, зайчик. На мені ксес так. З якого класу випустилась? З 9-го. Я хотів би піти з тобою на вечерю, якби я був там. Народ, фото до 18 карається законом. А чого карається? Не карається. Чого карається? Є на розмір XS. Звісно, є. Мене бісить боня, страшно, що робити, яка боня. Я живу в такому містечку, де немає нічого, навіть не хочу туди їхати, хочу квартиру у якомусь місці. Андрій, а в якому містечку ти живеш? Олька та. Яка Олька? Біленька така? А чого вона тебе бісить? А чого вона тебе бісить? Місто Хорол. Да, ти знаєш, про кого вони говорять? Але для чого мені, ну, бісить тебе людина і що? А мені що зробити? Що я можу зробити, що тебе бісить людина? Чого вона тебе бісить? Причина. Вона тобі зробила щось погане? Чи тобі просто не подобається, що людина веде себе, як їй хочеться? Який в мене зріст? 1,68 м. Бля, в мене так болить спина, взагалі кошмар просто. Просто кошмар. Дякую! В тебе великі зрячки. У мене великі зрячки, а які вони мають бути? А які вони мають бути? Скільки має бути підписник для того, щоб бути модером? Ні, скільки в мене має модераторів. Ти ж колись на російській починала говорити, чому перестала? Тому що немає бажання спілкуватися російською мовою. Чому перестала? Боже, це таке тупориле питання, типу ти колись говорила. Бля, ребята, перестаньте. Навіть якщо би я все своє життя говорила російською, а зараз спілкуюся українською, значить це мій свідомий вибір. Спілкуватися українською мовою. Перестаньте комусь оце витикати, то ти ж все життя російською. І що? І що? Є люди, які працювали в Росії і почалася війна, і зробили свій вибір, і там, не знаю, позакривали там бізнеси і так далі. Yes, I'm from Ukraine. Откуда кофта? Кофта з Лавіка завтра буде. Ой, не завтра, понеділок. Аж в понеділок буде відзняти. Звісно, можна бути модером. Ну, не в мене. Оля, чого виключила коменти для мене? Я не виключала коменти для тебе. Є просто, можливо, коменти, які щось ви там пишете, що TikTok просто...